У мене троє діток, муж і я. Прозвучала сирена. Ми пішли між стінами. Дітей я забрала, пішли, сіли. Сиділи, одна ракета ударила, друга. Я думаю, дитина почала плакати, що страшно. Я пішла закривати вікно. І я з цим вікном бачу, що ракета летить. І я отак, як держала, я улетіла. Вікно закривати, я бачу, прям летить в нас. І далі я далі не пам'ятаю. В домі крові багато. Все потолки, все накрило все. І діток, дитина маленька, нічого не чує. Бабушка постраждала, кума моя постраждала з дитиною. 4 місяці дитині. Я не знаю, як вони чудом взагалі вижили. От, подивіться, вдома нету. По звичайним людям, які тут немає ніяких об'єктів, які кажуть, що тут військові, які тут військові, де тут військові. Тут нема нікого. Ну, от, ми живемо, наші люди. Це добре, що ми вижили. Ну, а що далі? Ну, як далі жити? Як мені прийти додому і лягти спати, якщо нема вже де спати? Діти травмовані, і що далі, я не знаю. Це просто руський мир, падлюки, можна так сказати. Що вони роблять, що вони добиваються, ми чисто тварі. Ну, по-другому ми не можемо їх назвати ніяк.